Натуральні вітаміни з овочей та фруктів, менше хлібу та смаженої їжі. Саме такі харчові звички формують у вихованців дитячих садочків Житомира. Оновлене меню у закладах дошкільної освіти почали впроваджувати з січня 2022 року. Аби діти звикли до такої їжі, все робили поступово. І на 30 березня 2023 року мають ось такі результати. 60% десь збільшилася кількість овочів, фруктів, якщо говорити так. Є зміна підход до м'яса, багато м'яса курки, тобто легша білкова їжа. З'явилися параконвектомати, то ми вже не жаримо. Батьки вихованців садочка номер 71 пригадують, що не одразу підтримали концепцію здорового харчування. Адже діти люблять поласувати солоденьким. Втім, зараз дуже задоволені змінами у меню. Найбільше матусям подобається, що зменшили кількість солі та цукру. Були проблеми з тим, що діти відмовлялися вживати цю продукцію, але ми якось так поступово, і я зараз можу впевнено сказати, що це тільки на краще, тому що цукор, навіть моя дитина, не буду далеко йти, я от недавно дитині купила батончик, ну, шоколадний батончик. Шоколадку. Він її бере, косив один раз і віддає назад, каже: «Мам, я не хочу її, вона дуже солодка, мені геть в горлі першить». Я була дійсно здивована, тому що раніше, щоб моя дитина відмовилась від цукру, тобто в неї настільки вже зараз налаштувалися рецептори смакові, що вона може відрізнити, що дуже солодке. Тому для мене і цукор, знаю, що в нашому садочку багато цукру заміняють саме фруктами. Тобто, якщо дають запіканку, не дають цукор, а дають якусь подліву фруктову. Побачила позитивні зміни. Мені дуже подобається зміна саме в цукрі і в солі. Ми теж вдома таке практикуємо, це здорове харчування. Під час повномасштабної війни у садочку зіштовхнулися із новими викликами. Кухар Ірина розповідає, що переважно їжу готують у пароконвектоматі. Це дозволяє заощаджувати електроенергію та час. В пароконвектоматі ми можемо смажити, випікати, тушити, розігрівати, робити випічку, варити. І це дає можливість економити електроенергію, бо ми не користуємося електросковорідкою, варочним котлем, жарочною шафою. Також ми можемо в ньому одночасно готувати декілька страв, наприклад, м'ясну і рибну, тому що запахи в ньому не змішуються. Дуже скорочується час приготування і, не дай Бог, тривога, ми скоріше можемо це зробити. Під час повітряної тривоги діти обов'язково перебувають в укритті. Якщо вони встигли поїсти, то швидкий перекус дають через 3 години. А якщо не встигли, то для малечі тут є запаси печива, води, соку, можуть зробити бутерброди. У нас запасів може бути на декілька днів. Вийшли продукти, ми їх поновлюємо. Розумієте, такого дня немає, щоб у нас не було запасу. У нас постійно є запас. Ми можемо спустити продукти в укриття, ті, які не підлягають термічній обробці. Це, наприклад, у нас багато фруктів. Можуть бути яблука, можуть бути банани, можуть бути апельсини, мандарини. Що стосується молочних продуктів, це йогурти, це можуть бути кефір, як привезли. Таке ми можемо давати діткам і спускати бутерброд з твердого сиру. Ми запросто можемо зробити і нагодувати діток. Настав час вечеряти. Діти миють руки, сідають за стіл і розповідають, що сьогодні у меню та чи подобається їм їжа. Це запіканка, це підлива, це морковка з яблуком і ізюмом. А там чай, може, компот. Скажи, а от ти, я бачу, вже спробувала. Як тобі? Мені хорошо, мені вкусно. Весь салат подобається. Зараз для садочків готують технологічні карти для весняного меню.